«Я вам уже казав, не називайте його бідолашним. Наскільки я розумію, він лежить у ліжку, задерши ноги. Йому має бути соромно за себе. А тепер, місіс Штурх, чи не були б ви такі ласкаві взяти телефон і спробувати знайти когось спокійного і розважливого на місце цієї божевільної з третього класу, перш ніж наша школа обвалиться нам на голови? Ми повинні позбутись її якомога швидше». Місіс Штурх закусила губу, щоб стримати усмішку, яка готова була з'явитися в неї на обличчі. «Я постараюся». Заливчастий звук сирени наближався. Невдовзі швидка допомога пронеслася по під'їзній доріжці та з вищанням зупинилась на стоянці. Двері водія відчинилися, і на асфальт висипалась купа пластикових слоєчків, мисок, ложок і ножів. За ними з'явилася і сама міс Гармидер. Цього разу її зачіска скидалася вже навіть не на вороняче гніздо, а на цілу колонію чаплиних гнізд. Вона помітила, що містер Шрапнель з кам'яним виразом обличчя дивиться на неї з вікна, енергійно помахала йому рукою і збила дзеркальце на своїй швидкій допомозі. Містер Шрапнель вбіг до кабінету секретарки. «Сподіваюся, ви вже знайшли заміну, місіс Штурх». Секретарка прикрила телефонну трубку рукою, так, ніби вона саме із кимось розмовляла, і похитала головою. «На жаль, містере Шрапнель, наразі нічого». Директор тяжко зітхнув і повернувся до свого кабінету. Місіс Штурх поклала трубку і хихикнула. Вона взагалі не збиралася нікому дзвонити. На її думку, поява міс Гармидер була найкращою подією, яка сталася у Далендонській початковій школі за багато років. І вона не збиралася припиняти цю подію. Їй хотілося, щоб ця подія тривала якомога довше. «Що ми будемо робити сьогодні, міс?» – запитав Вейн. «Спочатку допоможіть мені розвантажити мою швидку допомогу. Ходіть усі». До фургона міс Гармидер рушила довжелезна процесія. Усі бажали допомогти його розвантажувати. Діти вирішили, що це напрочуд цікаво. Лілія дозволила кожному особисто увімкнути маячки і сирену. Тоді Ребекка випробувала ноші. Вейн знайшов бинти і вже ладнався було забинтувати Ребекку. Але міс Гармидер сказала, що, на її думку, вчора було вже досить обв'язування. Черіл взяла кілька мисок і допомогла віднести їх до класу. «Міс, а це правда, що ви хотіли бути альбатросом?» «Звичайно, а ти?» «Але образ вчительки у вигляді велетенського морського птаха?» «Це було трохи занадто, як для Черіл, тому вона не відповіла». Розвантаження швидкої допомоги і перенесення всіх коробочок у класну кімнату зайняло трохи часу. Дітям страшенно кортіло дізнатися, що ж там у тих слоїчках. Таємниця розкрилася дуже швидко. «Сьогодні ми займатимемося куховарством», – оголосила міс Гармидер. Частина дітей зустріла цю новину стогоном. «А ми не могли б сьогодні знову займатися вертопедами?» «Думаю, вчорашніх польотів було більше, ніж досить. Куховарство стане хорошою переміною». «А що ми будемо готувати?» – запитала Каролайн. «Може, морозиво?» Міс Гармидер замислилась. «Я якось про це не подумала. Це було би чудово, але сьогодні я не взяла необхідних продуктів.
«А як щодо того, щоби спекти пиріг дружби?» «Пиріг дружби? А що це таке?» «Його роблять у Німеччині, а ще, здається, в Канаді». «Ми спечемо особливий пиріг. Одного разу я поділився зі своїм другом синцем», – сказав він. «Як це тобі вдалося?» – здивувалася міс Гармидер. «Спочатку він поставив синець під оком мені, а тоді я поставив йому». Коли діти перестали сміятися, міс Гармидер роздала кожному по великій пластиковій мисці. Тоді вона дістала кілька пачок борошна, кілька пляшок молока, кілька великих ложок для розмішування і, врешті-решт, великий брикет кремового кольору. Клас виречився на нього. «Що це?» – запитала Тереза. «Дріжджі. Дуже цікава річ. Насправді вони живі». Люк штурхнув брикет. «Воно не рухається», – поскаржився він. «І навіть не дихає», – додала Карен. «Думаю, цей брикет треба віднести до ветеринара, міс», – запропонувала Ребекка. «Воно ж навіть не має очей або ніг. Як воно може бути живе?» Міс Гармидер взяла брикет у руки і почала відщипувати від нього великі шматки і роздавати всьому класу. «Дріжджі, діти, це такий грибок, як цвіль». Тут її голос потонув у хоральному «фу» усього класу. Діти брали дріжджі, нюхали їх і незадоволено відвертали носи. «Та ні, цей грибок не шкідливий», – розсміялася міс Гармидер. «Кожна скибка хліба починається з дріжджів. Завдяки дріжджам тісто росте. Візьміть свої миски і насипте в них трохи борошна». Минуло зовсім небагато часу, як більша частина парт, а також підлога, були покриті борошном. Діти мали білі плями на личках, на руках до середини ліктів, а також на штанцях, спідничках і джемперах, там, де вони витирали об них руки. Джон умудрився чхнути у свою миску, і білосніжна хмара борошна розлетілася по всьому класу. «Ой-ой-ой!» – заверещала Сара. «Не їжте цього! Джон готує не пиріг дружби, а чхальний пиріг!» «Саро, чи тобі конче треба бути аж настільки гидливою?» – запитала міс Гармидер. «Просто вимішуй борошно, молоко і воду. Ось так». Клас узявся до вимішування. Дехто вимішував повільно і обережно. Було видно, що їм уже доводилося займатися цим раніше. Інші крутили ложками в мисках із запаморочливою швидкістю, а тоді вражено виявили, що половина вмісту мисок вихлюпнулась над стінками і розбризкалась по всьому килиму. «Ой, вибачте!» – промимрила Ембер, коли її миска вирвалася в неї з рук, пронеслася в повітрі і впала на землю, оббризкавши півдюжини дітей мокрим борошном. Але всі були занадто зайняті вимішуванням, тож на це не звернули особливої уваги. «А тепер чарівний інгредієнт», – оголосив міс Гармидер. «За діло беруться дріжджі». «Скільки їх треба класти?» – запитала Керрі. «Ну, не думаю, що це має значення.
Коли зробите, додайте багато цукру. Дріжджам потрібен цукор. Вони ним живляться. Тепер ще раз усе перемішайте. Прикрийте зверху тканиною, а тоді ми поставимо тісто на нагрівач, щоб краще бродило. Дріжджі люблять, аби було тепло. Тоді тісто краще росте. Усі діти принесли по великій мисці з тістом. Невдовзі кожен клас у школі мав миску, або й дві чи три, з пирогом дружби. На превелике своє задоволення і цікавість, міс Гармидер навіть передала по одній мисці для містера Шрапнеля і місіс Штурх. Директор подивився на свою миску і відсунув її на самісінький край столу. Місіс Штурх вирішила, що це для неї честь. Коли вона повернулася в класну кімнату, в ній було чути сильний запах дріжджів і борошна. Принюхалася міс Гармидер. «Як у справжній пекарні, а ви – справжні пекарі!» – гордовито додала вона. У відповідь третьокласники щасливо усміхались. Усі були вкриті борошном і тістом з ніг до голови. Учні розкрили зошити і почали записувати, що вони наразі зробили, чекаючи, коли дріжджі також зроблять свою роботу. «Вона справді чудова!» – прошептала Карен до Джекі. «Шрапнель хоче її позбутись!» – похмуро застеріг Глен. «Як би там не було, у неї не всі вдома. Вона хоче бути альбатросом». «Ну і що? Я хочу бути танком!» – шикнув на нього Вейн. «Так що сиди і дивися!» Перша ознака успіху з'явилася через півгодини, коли Марк помітив, що тканина над його мискою піднялася булькою. Він заглянув до середини і зі здивуванням зазначив, що суміш геть уся спінилась. На її поверхні з'являлись маленькі бульбашки, а сама вона піднялася до країв миски. «Ось що роблять дріжджі!» – схвильовано вигукнула міс Гармидер. «Завдяки їм тісто росте!» «І в мене так само!» – закричала Джулі. «І в мене!» – вигуки лунали по всьому класу. Одне за одним діти виявляли, що робиться з їхнім пирогом. Кімната наповнилася сильним запахом бродіння. На жаль, дріжджі не перестали бродити, досягнувши верху мисок. Вони булькотіли далі і далі. Річ у тому, що діти поклали у тісто занадто багато дріжджів, не кажучи вже про цукор, якого теж було набагато більше, ніж треба. Невеличкі шматки тканини, якими були прикриті миски, піднімалися все вище і вище, аж доки під ними не показалася бліда, булькочуча маса. Це нагадувало ряд лисих голів, накритих хустками. А тоді миски почали переповнюватись. Тісто вивалювалось через вінця і вихлюпувалось на килим. Але, опинившись на килимі, воно не зупинилось і росло далі. При цьому на його поверхні весь час з'являлись бульбашки, з яких виділявся їдкий газ. Діти почали відсовувати свої парти подалі від нагрівача, у міру того, як на них повільно наповзала смердюча хвиля борошна, молока і води. «Ой-ой!» – забідкалася міс Гармидер. «Думаю, ми дали забагато дріжджів і цукру». Те саме відбувалося і в інших класах. «Пиріг став дуже, ну,
просто неймовірно пирогом дружби. Він почав розповзатись по всій школі. Діти покидали свої класні кімнати і шукали притулку в холі. У кабінеті містера Шрапнеля його пиріг виступив у похід. Він захопив весь стіл. Зараз він стікав по всіх чотирьох ніжках, прихопивши із собою кілька важливих документів, не кажучи вже про 5 різнокольорових кулькових ручок, степлер та фотографію з власноручним підписом міністра освіти. «Місіс Штурх!» – проривів директор. «Місіс Штурх! Ви вже знайшли заміну?» «На жаль, містере Шрапнель!» – крикнула у відповідь секретарка. «Боюся, міс Гармидер працюватиме і далі!» Вона подивилася, виявляється, не такої вже й дружби. «Не турбуйтеся», – звернулася міс Гармидер до директора. «Ми вчинили невеличкий розгардіяж, але…» «Невеличкий розгардіяж?» – ревонув містер Шрапнель. «А чи бачили ви, що діється в коридорах? По цілій школі розповзлося 6 тонн вівсяної каші. Вона геть усюди!» Він спробував відірвати руки від липучої мазі, яка вкривала весь його стіл. Вона клеїлася до пальців, як жуйка, і витягувалась у довгі пасма. «Це не вівсянка», – підкреслила міс Гармидер. «Це пиріг дружби. Я хотіла сказати, що я розумію, що ми вчинили невеличкий розгардіяж, і що тепер ми повинні його ліквідувати. Не турбуйтеся, містере Шрапнель, скоро цілий цей будинок буде як новенький». Містер Шрапнель, вочевидь, не ризикнув би відкинути цю вельми гречну пропозицію допомогти, хоча щось у глибині душі підказувало йому, що це неминуче призведе до нових клопотів. Але він почував себе надто змученим і не уявляв, де взяти сили, аби далі сперечатися з цією жахливою жінкою. Крім того, упродовж деякого часу він був занадто поглинутий намаганнями відліпити себе від столу. Міс Гармидер обережно пробралася назад у класну кімнату. При кожному її кроці пиріг дружби голосно чвакав під туфлями. Діти збилися в кубку, вони були надзвичайно стривожені і налякані успіхом їхньої дріжджової закваски. Не треба було мати аж надто багатої уяви, щоби зрозуміти, що собі думає містер Шрапнель. «Мені здається, – почала міс Гармидер, – що наш пиріг дружби трішечки занадто дружній. Це цілком моя вина, і я вже все пояснила містерові Шрапнелю. Вам не треба переживати». Люк хрипко прошепотів. «Нас посадять у тюрму, міс». Очевидно, він думав, що кожен, хто доводить до шалу містера Шрапнеля, опиняється в тюрмі. «Ні, звичайно ж ні. За таке не садять. Тим не менше, ми вчинили розгардіяж, і тепер повинні все повичищати». «Але ж це займе не один тиждень», – вигукнула Ембер. «Ми залишимося тут назавжди?» «Не хвилюйся. Нам знадобиться багато теплої води і мильна стружка. А ще нам треба буде взяти якомога більше відер, швабр і ганчірок. Ну, і пилосос.
Отже, загін прибиральників. Увага! Увесь клас став струнко, чекаючи розпоряджень. Одну групу послали за швабрами, іншу – за відрами і водою. Ще інші шукали ганчірки і мильну стружку. Троє учнів отримали бойове завдання захопити пилосос. І їм вдалося успішно доставити його на базу. Це була вельми небезпечна місія. На всьому шляху дітям доводилось долати страхітливий повзучий пиріг, який і далі повільно поширювався по школі. А потім почалася важка робота. Проти пирога, який здіймався, наче хвилі прибою, виливалася гаряча вода, відро за відром. У білий водоспад сипалася мильна стружка. Похапавши щітки і швабри, діти кинулися у бій із тістом. На передовій почав утворюватися грубезний шар. Черіл і Керолайн загорлали бойовий клич і кинулися прямісінько в скупчення бульбашок. Вони виринули з нього, з голови до п'ят вкриті піною, яка виблискувала всіма кольорами веселки, і затанцювали. Невдовзі всі кинулись наслідувати їхній приклад. Діти походжали туди-сюди, хизуючись одне перед одним, аж доки раптом не зіткнулися ніс у ніс із містером Шрапнелем. На якусь мить директор припустив, що школу захопили прибульці з далекої галактики. Містер Шрапнель уже хотів було розвертатись і втікати. Але якимось чудом він устиг розпізнати сховане за блискучими бульками кругле обличчя Вейна. «Що це означає?» – прошипів директор. «Ой, вибачте, сер!» – тремтячим голосом промовив Вейн. За кожним словом, випускаючи з рота мильні бульбахи. «Ми просто намагалися тут поприбирати. Це, мабуть, була ідея міс Гармидер. Я позбудуся її, навіть якщо це виявиться остання річ, яку я зроблю у своєму житті». Його очі звузилися, перетворившись на тонкі небезпечні щілини. «Де вона? Відповідай!» Вейн мовчав. Він втупився в носаки своїх черевиків, хоч і не міг їх бачити під товстезним шаром піни. Він просто дивився туди, де, на його думку, вони мали би бути з найбільшою імовірністю. Містер Шрапнель скреготнув зубами, з голосним чваканням розвернувся на каблуку і кинувся на пошуки міс Гармидер. Діти знову почали дихати. Вони стривожено перезиралися. «Бідолашна міс Гармидер! Він хоче її впіймати!» – пробурмотіла Тереза. Пітер кивнув. «Якщо вона піде», – почав він, але так і не зміг закінчити. Решта дітей знали, що він мав на увазі, але й вони не змогли би передати словами того відчаю, який стис їхні серця. «Давайте ж, бо», – вигукнув Ентоні, – «ми ж можемо принаймні поприбирати це заради неї». Він схопив швабру і знову взявся до праці. Решта дітей прожогом приєдналися до нього. Об'єднавши зусилля проти пирога-монстра, вони помалу, крок за кроком, почали відбивати в нього територію. Тим часом містер Шрапнель з боєм пробирався по будинку в пошуках міс Гармидер, твердо вирішивши, якщо доведеться,
особисто заштовхати цю міс до її сміховинної швидкої допомоги і відправити на всі чотири сторони. Нараз він почув якесь віддалене завивання і вирушив з'ясувати, що ж воно таке. Але по дорозі вляпався у кучугуру мильної піни, яка здіймалася аж до самої стелі. Він занурився в неї, майже нічого не бачачи, а тоді виринув з протилежного боку, повністю вкритий бульбашками. Крізь них він побачив Лілію Гармидер з пилососом у руці, яка намагалася відчистити килим від розлізлих решток пирога дружби. «Міс Гармидер!» – заверещав він. «Що відбувається? Що це ви виробляєте з моєю чудовою школою?» «Ой, якби ви тільки себе побачили, містере Шрапнель!» – сказала міс Гармидер. «Ви весь у бульках. Одначе не хвилюйтеся. Зараз я вас гарненько відчищу. Їх можна здмухати пилососом. Стійте рівненько, не ворушіться!» Міс Гармидер перевела перемикач пилососа на видування. Пристрій загудів, засвистів, чхнув і раптом виплюнув величезні згустки пилососа. Міс Гармидер вимкнула пилосос. «Ой-ой, боюся, в трубі залишилися шматки пирога. Містере Шрапнель, вибачте, будь ласка!» Вона взяла ганчірку і почала відтирати нею директорський костюм. «Ось, бачите, відчищається. Нічого, якщо ваш піджак залишиться піджаком у смужку». «Адже ж це зовсім непогано – бути не таким, як усі. Знаєте, містере Шрапнель, я думаю, ми виграємо цю битву». «Битву?» – простогнав містер Шрапнель. «Битву? Адже це таки справді була битва. Він боровся проти міс Гармидер від тієї миті, коли вона переступила поріг школи». «Так, нашу битву проти пирога». Міс Гармидер швиденько витерла йому носа і допомогла підвестися на ноги. «А тепер давайте підемо подивимось, чим займається третій клас». Містер Шрапнель позадкував. «Ні, я думаю, не треба, не треба. Ні, я цього більше не витримаю. Я хочу додому і спати». Але Лілія Гармидер міцно вхопила його за лікоть і повела по коридору. Кілька неприкаяних бульбашок усе ще залишалися на стінах. У повітрі стояв сильний запах мокрого килимового покриття. Під ногами чвакало, але пирога дружби вже не було. Діти вперто випихали його, доки не випхали весь запоріг школи. Саме там їх і застали містер Шрапнель і міс Гармидер. Учні саме лили з відер воду на останні плями брудної липучої маси, змиваючи її в каналізаційні стоки. «Ну от, усе зроблено. Ви всі молодці, а тепер ходімо назад до класу». Діти усміхнулися їй і поспішили в клас. А міс Гармидер тим часом провела директора до його кабінету. Відтак міс Гармидер покликала місіс Штурх і попросила її зробити для містера Шрапнеля горнятко міцного гарячого чаю. «Він дещо шокований», – сказала вона. Опинившись у своєму кабінеті, містер Шрапнель став потрохи оговтуватися. Тепер, коли він сидів у своєму старому кріслі, вже чистому, хоча все ще вогкому,
В його голові почало прояснюватися. За спиною міс Гармидер він помітив шкільний розклад. Той усе ще надійно висів на стіні. Шкільний розклад. У ньому зосереджувалася вся сила містера Шрапнеля. Він встав на ноги і надзвичайно уважно пробіг його очима. «Я так і знав! Я так і знав, міс Гармидер!» Тут нічого не сказано про куховарство. Клас містера Дейвіда взагалі не мав займатися куховарством. Лілія Гармидер підійшла і подивилася на розклад. Містер Шрапнель розписав усе, чим мав займатися протягом цілого тижня третій клас, а також інші класи школи. Тут був навіть щоденний розклад для самого містера Шрапнеля. Міс Гармидер уважно його прочитала. «Ось, дивіться, куховарства нема», – повторив директор. «Але як вам це вдається, містере Шрапнель? Що? Ви про що? Оцей ваш розклад? Це ж для вас, мабуть, просто жахливо». Міс Гармидер подивилася на містера Шрапнеля з воістину дитинним здивуванням. «Весь ваш день розписаний від початку і до кінця. Але при тому вам не дозволено ні разу відлучитися в туалет. Тоді звідки ви знаєте, коли вам туди йти? А коли треба висякатися? Як вам це вдається?» Містер Шрапнель вирячився на неї. Тоді вирячився на розклад. Він перечитав його ще раз і ще. Тоді знову подивився в її сірі очі з грайливими іскорками. Раптом він шурнув рукою по стіні, здер свій прекрасний витвір, зіжмакав його, порвав на клапті, розтовк кулаками, скинув на підлогу, розтоптав і з люттю розкопав по всіх кутках. Він стояв, важко дихаючи, і ошаліло дивився на міс Гармидер. А тоді відкрив рота. «Ар! Маленькі штучки – великі проблеми!» «Перепрошую, вам телефонують, містере Шрапнель!» – покликала директора місіс Штурх. «Я перемикаю на вас!» Директор підняв трубку і слухав. Кров відлила від його лиця, і воно сполотніло. Праве око почало сіпатися. «Завтра? Завтра після обіду?» «Так, добре, звичайно, нема проблем. Ми будемо чекати на вас, місіс Донован». Він повільно поклав трубку. «Ось вона, ця остання крапля. Місіс Донован була дуже важливим шкільним інспектором, і завтра після обіду вона збиралася відвідати Далендонську початкову школу. Це мало б означати кінець усьому. Місіс Донован тільки гляне на міс Гармидер і закриє всю школу. Його звільнять, викинуть на вулицю. І це після 10 років бездоганного директорського стажу». Він безцільно зайшов до кабінету місіс Штурх. «Місіс Штурх, здається, міс Гармидер сьогодні тут?» «А хіба ви не чули сирени, містере Шрапнель?» «Так-так, хоч я дуже намагався не чути. Я припускаю, що від містера Дейвіда нема ніяких звісток. Завтра його не буде?» «Боюся, що ні. Лікар сказав, що він не зможе вийти на роботу ще принаймні зо 2 тижні. Містер Шрапнель пригнічено кивнув. 2 тижні? Пробурмотів він. Гармидер ще 2 тижні? Щось сталося?
містере Шрапнель?» – поцікавилася місіс Штург. «Та ні, абсолютно нічого не сталося. Просто завтра після обіду до нас прийде місіс Донован. От і все». «Чи вона була не інспектор?» «Так, вона інспектор. Інспектор місіс Штург. Але прошу, хай це вас не турбує. Я можу піти додому, засунути голову в духовку і покінчити з усім цим раз і назавжди». Він розвернувся і поплентався назад до свого столу. Місіс Штург з цікавістю спостерігала за ним. У третьому класі міс Гармидер саме поставила на свій стіл стару бляшанку з-під печива. «А що там?» – запитав клас, прекрасно знаючи, що там може бути що завгодно, крім печива. Бо міс Гармидер могла носити печиво в кишенях піджака або на дні рюкзака, але в жодному разі не в такому банальному місці, як бляшанка з-під печива. «Це миші», – пояснила класу міс Гармидер. «Розумієте, мій кіт дуже ледачий. Його звуть Диван, бо він весь день спить і не ловить мишей. Але якось я почула, що в мене в кухні шкребуться миші, і поставила кілька пасток. Фу, але там же не мертві миші, правда?» – буркнула Сара. «Ні, я поставила такі пастки, які ловлять мишей живими, щоб їх можна було потім випустити на волю, десь на природі. Пастки стояли 4 ночі. А коли я перевірила їх сьогодні зранку, то знайшла в них 2 мишок. Їх я і принесла сюди, щоби показати вам. Стюарте, здається, я бачила в коридорі біля умивальника стару клітку для хом'яка. Піди і подивися, чи вона там є». Стюарт вийшов і через хвилину повернувся з досить таки іржавою кліткою. Всередині в ній залишалося маленьке бігове колесо. Міс Гармидер відкинула кришку клітки і взяла бляшанку з-під печива. «Це досить непроста річ», – попередила вона. «Миші дуже збуджені, тому залишається сподіватися, що вони не вискочать».Стюарт моментально закрив кришку і зробив крок назад. «Добра робота! Тепер вони будуть у безпеці!» «Ой, які вони гарненькі!» – прошепотів хтось із хлопчиків. «Дивіться на її ніс!» – сказав Марк. «Вона нюхає і морщить носа!» «Це того, що від тебе тхне!» – пробурчала Келлі. «Я й не знала, що вони такі маленькі», – пробурмотіла Джекі. Одна з мишок вискочила на колесо, яке почало зі скрипом обертатися. Мишка налякано зіскочила, так ніби колесо її вкусило. Тоді вона повернулася, старанно обнюхала колесо і спробувала ще раз. Діти зачаровано спостерігали. Міс Гармидер зняла клітку зі свого столу. «Я поставлю її отут, на поличку, щоб вам усім було добре...» «Ой, ні, ой-ой!» Ручка обірвалася, і клітка впала на підлогу. Дверцята від удару відчинилися, і миші опинилися на волі. Вони прожогом чкорнули з клітки. Половина класу тут же кинулася за ними, а друга половина повискакувала на парти і розверещалася. «Вони повтікали! Вони повтікали!» «Нічого страшного!»
не хвилюйтеся», – вигукнула міс Гармидер. «Зараз ми їх зловимо. Де вони? Сюди, Керрі. Ось вони. За ними, Фемі, худчий». Миші шмигали по всьому класу, різко повертаючи вбік, як тільки до них наближався хтось із учнів. Одна з них зробила карколомний стрибок і вискочила спочатку на стілець, а далі побігла по кришках парт. Це викликало ще більший переполох, і ті діти, які стояли на партах, почали пританцьовувати, немов на розжареному вугіллі. Друга мишка виявила, що дверцята шафи відчинені, коротко пискнула і забігла всередину. Четверо дітей протиснулися за нею і почали нишпорити поміж книжками, коробками, лінійками, олівцями, вимірювальними рулетками, головоломками та іншим шкільним причандаллям. Усе це добро полетіло на підлогу, а діти тим часом намагалися знайти маленьку тваринку. Дуже скоро шафа стала цілком порожньою. Весь її вміст лежав позаду них, звалений на купу. «Ось вона, на верхній поличці, попалася!» – заверещала Сара. Дівчинка підстрибнула, вхопилася за поличку, і тут же вся шафа повалилася на учнів. Двері з гурюкотом відчинились, і в клас увірвався містер Шрапнель. Його зустріли зливою вигуків: «Сюди, сюди, ходіть-но сюди!» Перш ніж він встиг відкрити рота, за нього вчепилася міс Гармидер. «Ходіть-но сюди, містере Шрапнель! У нас у класі миші вирвались на волю!» Містер Шрапнель відступив, побачивши, як велика шафа сама по собі піднімається з підлоги і починає насуватися на нього. «Що тут? Заради всього святого!» «Не турбуйтеся, це Глен і Ребекка», – пояснила міс Гармидер. «Швидше, думаю, миша побігла сюди. Дивіться, тут, над книжками!» Містер Шрапнель обернувся саме вчасно, щоби угледіти, як маленька буровато-сіра грудка прошмигнула по книжках і сховалася за ними. «Я її побачив!» Тріумфуючи вигукнув він і кинувся за звірятком. Частина дітей підбадьорливо загукала. Містер Шрапнель почав витягувати книгу за книгою, зазираючи за кожну з них. «Я впевнений, що вона десь тут», – промимрив він до Лілії, яка приєдналась до нього. Вона помітила мишу, яка зачаїлася за атласом, обережно склала долоні човником і потяглася до неї. Однак миша виявилась набагато пруткішою. Вона плигнула і потрапила прямісінько в рукав піджака містера Шрапнеля. Але той нічого не помітив і далі нишпорив між книжками. «Ой, містере Шрапнель!» – сказала Лілія. «Мені здається, миша у вас у рукаві. Цього не може бути, я би відчув». «Вона там. Я вже майже була її зловила, коли вона скочила, і прямо вам у рукав». Містер Шрапнель випростався, подивився на рукав, простягнув руки, але так і не зміг нічого побачити або відчути. «Вона не могла цього зробити», – повторив він. «Вона там! Вона там!» – закричали Лінцей і Черіл. «А ви зніміть піджак», – запропонувала міс Гармидер, і зразу ж узялася допомагати директорові його стягувати. Вона потрусила піджаком, але миша не з'явилася. «Ви впевнені, що?» «Он де вона? У вас під джемпером!» – вигукнув Джон. Унизу одного з рукавів ворушився маленький горбик.
Він шалено вимахував рукавом, і за мить із нього таки вискочила миша. За щасливим збігом вона впала прямісінько в бляшанку з-під печива. Вейн миттю прикрив її кришкою, перш ніж миша встигла отямитись. «Молодець, Вейне!» – вигукнув містер Шрапнель. «Тричі ура містерові Шрапнелю!» – крикнула Лі. «Містер Шрапнель упіймав мишу! Ну і Вейн, звичайно!» Містер Шрапнель радісно усміхався у відповідь на вигуки захвату. Тим часом діти помітили і другу мишу, яка налякано причаїлася за дошкою. Містер Шрапнель закатав рукави і приклав палець до вуст. Діти притихли. Окрилений своїм недавнім успіхом, директор обережно наблизився до миші. Він підкрадався все ближче і ближче. Мишка трохи підбігла вперед. Тоді містер Шрапнель став заходити під іншим кутом. Миша обернулась, а тоді дременула. Вона бігла, доки не опинилась в кутку. Клас затамував подих, спостерігаючи, як містер Шрапнель веде наступ. Тепер він підібрався настільки близько, що міг розрізнити кожну волосинку на спині миші. Він почав повільно простягати до тваринки праву руку. А тоді блискавичним рухом схопив мишу, вкинув її у бляшанку з-під печива і закрив кришку. Третьокласники видихнули і радісно загукали. Містер Шрапнель поправив краватку і обвів клас задоволеним поглядом. Міс Гармидер стояла позаду нього, усміхалась і плескала в долоні. Директор підняв руку, і гамір ущух. «Діти, думаю, ви тут трохи наробили розгардіяшу. Треба все поприбирати. Міс Гармидер, чи не могли б ви зайти на хвильку до мого кабінету?» На третьокласників накотилася хвиля страху, і вони обернулися, щоби поглянути на свою нову вчительку. Усі знали, що зараз буде. Усі хотіли бодай чимось їй допомогти. Усі відчували себе вкрай малими і безпорадними. Міс Гармидер широко усміхнулася. «Звичайно, містере Шрапнель, уже іду. А ви, діти, усе тут гарненько поприбирайте, я скоро буду». Директор відчинив перед нею двері і пропустив уперед. На виході він глипнув на дітей, і ті спішно кинулися наводити порядок у класі. Двері зачинилися, директор з учителькою пішли, залишивши дітей сам на сам з їхніми найгіршими перечуттями. «Вона вже ніколи до нас не повернеться», – сумно вимовила Ембер. Дзвінок інспектора. «Я знаю, що ви збираєтеся сказати, містере Шрапнель. У розкладі нема мишей». Міс Гармидер подивилася директору просто у вічі. Він різко кивнув. «Абсолютно правильно, міс Гармидер. Але ви, мабуть, пам'ятаєте, що мій розклад учора після обіду був знищений. Особисто мною, після дуже і дуже важкого дня». Лілії Гармидер довелося відвести погляд. Вона виявила, що вираз обличчя директора змушує її трішечки нервувати. Ну, а він вів далі. «Звичайно, у школі є й інші примірники розкладу. Проте за ті кілька днів, що ви тут, я помітив, що діти надзвичайно схвильовані. Якщо забути на мить про ті збитки і не...
містер Шрапнель і міс Гармидер уважно дивилися одне на одного. На обличчі вчительки з'явилася усмішка, і вона засміялася. Містер Шрапнель теж почав усміхатися. Раптом ні з того, ні з цього міс Гармидер обвела директора руками навколо шиї і розцілувала його в обидві щоки. «Ой, містере Шрапнель!» – зітхнула вона. Директор силкувався видертися з міцних обіймів міс Гармидер. Тим часом поруч проходила місіс Штурх. Шкільна секретарка поспостерігала за сценою в кабінеті директора, приклала долоню до губів, щоби не хихикнути, і втекла у свою кімнату. Містер Шрапнель нарешті вирвався з обіймів Лілії. «Міс Гармидер, я одружений чоловік». «Я знаю, містере Шрапнель, але чому б то часом і не обняти когось, коли ти щасливий?» «Я завжди обнімаю людей, коли я щаслива. А знаєте, іноді, коли мене переповнює радість, під рукою нікого не виявляється, і тоді я змушена обнімати дерево або поштову скриньку». «Охоче вірю», – промимрив містер Шрапнель. «Але я ще не закінчив. Сьогодні я згадав, що це значить по-справжньому отримувати задоволення від того, що ходиш до школи. Я впевнений, що третій клас чимало навчився за останні кілька днів. Але тепер перед нами постала велика проблема. Завтра після обіду до нас прибуває місіс Донован, шкільний інспектор. Думаю, вам не треба пояснювати, що це означає». Загальну паніку радісно спробувала вгадати міс Гармидер. Так, ці слова цілком адекватно передають суть справи. Наскільки я знаю, завтра після обіду клас містера Донована має плавання. Я говорю це на випадок, аби ви раптом вирішили один раз дотриматись розкладу. Сподіваюся, тут мало що може піти не так. Лілія кивнула на знак згоди. «Не турбуйтеся, містере Шрапнель. Завтра після обіду ми будемо зразково-показовою школою. І я справді збираюся скористатися з плавального басейну». Вона вийшла з кабінету, перш ніж директор устиг сказати ще хоч слово. І тепер він ламав собі голову, чи вона справді вимовила останні слова не зовсім серйозним тоном, немовби щось замишляючи, чи це йому тільки причулося. «Між іншим, – сказала міс Гармидер, несподівано просунувши голову у двері, – вам би не сподобався мій папуга, правда? Норман дуже милий, але він весь час намагається влаштувати собі гніздо у мене на голові. Не знаю чому. Він зовсім ручний і вміє наслідувати звук сирени швидкої допомоги. Я віддам вам його задурно». Містер Шрапнель втомлено заплющив очі і скрушно похитав головою. Останньою річчю, якої він міг би хотіти, був папуга, який умів імітувати сирену швидкої допомоги. Ця жінка божевільна на 100%. Третій клас був вражений, побачивши міс Гармидер наступного дня у школі. «Як вам вдалося втекти?» – запитав Вейн. Міс Гармидер розреготалася і сказала, що вона їх учитиме, аж поки не одужає містер Дейвід. «Як добре!» – закричали діти. «А що ми будемо робити сьогодні?» «Сьогодні після обіду ми будемо плавати». Обличчя дітей витягнулися. «Ми на плаванні просто
Ходимо туди і назад на Мілкому, та й усе», – поскаржилася Джулі. «Нам не дозволяють ні пірнати, ні нічого такого». «А що, міс Гармидер, ми могли б зайнятися чимось цікавішим?» Лілія Гармидер уважно подивилася на насуплені обличчя, благальні обличчя і знуджені обличчя дітей, які стояли.